89-му році, в феврале місяці, я був назначений начальником ГАІ Березівського району. І до 1 мая, травня, я ще міг випити стакан вина. Але, потім кинув. Чому? Тому що я міг собі дозволити їхати за рулем, випивши. Я ж начальник ГАІ, мене ніхто не трогав. І тому я по сьогоднішній день не употребляю. Я призиваю всіх водіїв. Не так від ремня, як від алкоголя, завершається дорожньо-транспортне происшествие. Ще 7 травня екс-депутат Одеської обласної ради Олександр Адзеленко давав коментар репортеру, а вже 11-го стало відомо про раптову смерть харизматичного політика і управлінця. За інформацією близьких дяді Саші, так він просив колег і журналістів називати себе, сталося це в результаті серцевого нападу. За плечима Адзеленка насичена трудова кар'єра. До початку 2013 року він керував Одеським управлінням Державної пенітенціарної служби та міською в'язницею. Також Олександр Адзеленко протягом 3 років був головою Березівської райдержадміністрації, а потім депутатом Одеської облради 7-го скликання від партії «Опозиційний блок». Щоправда, досить швидко став позафракційним. Неодноразово бував на фронті як волонтер. Довгі роки Адзеленко був президентом Одеської обласної федерації самбо, а також віце-президентом з питань регіонального розвитку Національної федерації самбо України.